Допомогу на мільярди євро, насамперед, для зміцнення системи протиповітряної оборони пообіцяли Україні союзники цього року. Цим питанням опікуватиметься новостворена робоча група в рамках Ради Україна-НАТО, повідомила представниця України при Альянсі Наталія Галібаренко після екстреного засідання у цьому форматі. Більше знають наші кореспонденти. Україна скликала екстрене засідання Ради у відповідь на масовані обстріли наприкінці року та в перші дні нового. Під час серії нападів на житлові будинки, лікарні та інфраструктуру від 29 грудня війська Російської Федерації випустили понад 166 крилатих ракет, підсумували в Інституті вивчення війни. І це без урахування атак дронами. Деякі з цих ракет були північно-корейського виробництва. Країни Альянсу рішуче засудили напади Росії та запевнили в подальшій підтримці Києва, розповіла представниця України при НАТО Наталія Галібаренко. Всі країни-члени НАТО без жодних виключень підтвердили, що і надалі будуть підтримувати Україну. Що жодної втоми вони та керівництво їхніх урядів не відчувають. Всі розуміють, що ця війна надовго. І це не буде коротка історія, тому є розуміння того, що і відповідно і допомога має йти безперервно. Серед позитивів, наприклад, наші союзники зразу відзначили ефективність протиповітряної оборони, тому що, наприклад, по рівню збиття шахедів та крилатих ракет ми говоримо про більше ніж 80% ефективність. Звичайно, з балістичними ракетами, як ви самі знаєте, про таку ефективність говорити не доводиться з відомих причин. Саме засідання відбулося в онлайн-форматі і пройшло на рівні послів Альянсу. Головував у Раді генеральний секретар Єнс Столтенберг. Україну представляли командувач повітряних сил Микола Олищук і заступник міністра внутрішніх справ Олексій Сергєєв. Тема номер один – посилення української системи ППО. Багато країн НАТО запланували надати мільярди євро для збільшення військового потенціалу у 2024 році, йдеться в прес-релізі Альянсу. Також у рамках Ради Україна-НАТО створили робочу групу, яка працюватиме над зміцненням протиповітряного захисту в Україні. На наступному тижні буде засідання перше цієї робочої групи. От якраз на нього ми хочемо вийти з пропозиціями позицію нашої сторони, почути від партнерів. І плюс на певному етапі пізніше мають бути навіть залучені компанії, які мають передові технології в цій сфері, для того, щоб ми просто не вели якийсь теоретичний дискурс. Формат Ради Україна-НАТО створили торік улітку на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Це одна зі складових зближення України та цього військового блоку. Наступного тижня у Брюсселі також відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Уперше в форматі командувачів Збройними силами Альянсу. Євген Бригар, Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.